Ларс і Леда приїхали до Луцька 2 тижні тому. Вони ще не бачили усієї території звіринця, не бачили усіх звірів зоопарку, не позивали перед камерами лучан і не чули слів захвату від маленьких відвідувачів звіринця. Левенята поки на карантині. На час карантину з ними спілкуються наші працівники, вивчають їхній раціон. Так само тварини звикають до нашого режиму і винюхують і вивчають нову територію для себе. Хлопчик приїхав з таким характером, справжній хижак, тобто такий, він завжди щось ходить, щось винюхує, переживає, а дівчинка як дівчинка, така справжня леді. Після карантину малюків познайомлять із ловицями Ланою та Дашою, аби навчити їх співіснувати. Поруч новоприбулих у сусідньому вольєрі і Тріша, яку лучани пам'ятають ще маленьким тиграням. Сьогодні їй вже 3. Між собою працівники звіринця називають її Донею, бо з'явилася на світ вона тут, в Луцьку. І довгий час її вигодовували, нянчили і навіть брали на ночівлю додому. Така увага, каже Тетяна Шкірпан, дала свої плоди. Нині Тріша ревнує до глядачів до новеньких звірів. Якщо підійти спочатку до левенят і не заговорити до Тріш, вона ображається. Вона потім не підходить, в неї така обіда залишається, але це проходить то, що ми знаємо, що треба і до неї говорити, приділяти їй увагу. І вона тоді підходить і бавиться. Коли ми їй там підходимо, говоримо, вона так муркоче, як котик. Але такий великий котик. Ларс і Леда вже почали звикати до Луцького зоопарку. Якщо раніше вони кидалися на м'ясо, боячись, що їжу заберуть, то нині вже їдять із задоволенням, повільно смакують. Показати новеньких відвідувачам звіринцю зможуть не скоро. Адаптація – процес тривалий, кажуть. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.